Доброго дня, в ефірі денний випуск телевізійних новин Миколаївщини. Отже, найсвіжіша та найоперативніша інформація на цей час. Пожежа в центрі міста зайнявся ресторан «Вінігрет», розташований на Соборній. Загалом за вихідні рятувальники тричі ліквідовували займання в місцях громадського харчування. До оперативно-диспетчерської служби головного управління ДСНС України у Миколаївській області надійшло повідомлення про займання обшивки димаря печі барбекю в ресторані «Вінігрет» по вулиці Соборній. Оперативними діями вогнеборців пожежу локалізували та ліквідували, чим врятували приміщення ресторану. Загалом на гасіння залучили 3 одиниці основної та спеціальної пожежної техніки та 15 чоловік особового складу. Ймовірна причина пожежі – несправність нагрівальних печей та димарів. Тим часом палац урочистих подій запросив миколаївські родини на традиційне свято. До речі, там були і ДСНСівці. Цього разу відзначали День батька. Подібний захід відбувається у Миколаєві вже втретє. Щирі та усміхнені, головне, разом. Для 10 миколаївських родин співробітники палацу урочистих подій влаштували сімейне свято. Общей нашей целью является поддержка традиций семейных. И несмотря на то, что сегодня многие говорят о кризисе семейных отношений, я думаю, что сегодняшние семьи нам докажут обратное. Підтримали захід і в управлінні у справах дітей, сім'ї та молоді. Окрім виступів творчих колективів, для винуватців свята підготували подарунки. І сьогодні хочемо поздравити отців, які, ну, можна сказати, в якій мірі видаючіся отці в нашому місті. Це люди різного направлення, це і воїни АТО, і МЧСники, і родителі багатодітних сімей, які показують примір для інших жителів міста. Серед запрошених на свято – військовослужбовці, рятувальники, переселенці, багатодітні родини. Звичайно, в цей день теплі слова лунали на адресу голів сімейств, батьків. На цьому мероприятии я прийшов зі своєю сім'єю. Ну, хороше, позитивне, думаю, буде цікаво, весело. Значення сім'ї повинні розуміти, ну, як мінімум, там, ті, хто не розумів, або готується там обзавестись сім'єю, це прекрасно, це добре, ми повинні це все бачити, розуміти, осознавати на наших прикладах. Огромное спасибо организаторам данного мероприятия за то, что наконец-то пап всего Николаева отметят, и они будут дальше радовать свои семьи, помогать своим любимым женам, своих детей воспитывать. Самі учасники заходу кажуть, головне в житті – це родина та підтримка близьких. Такі можливості побути разом на святі радіють. У мене кожен день – це день отця. Я очень люблю своего папу, очень уважаю его. И у меня лучший папа в мире, на самом деле. Он очень добрый, понимающий, всегда поддерживает нас. Ругает, конечно, но это за поступки, которые были неправильны. Наталя Приходько, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві відбувся перший тур всеукраїнського відкритого футбольного чемпіонату «Дія Євроукраїна». Українська діабетична федерація організувала захід задля популяризації здорового способу життя та профілактики цукрового діабету. Учасників футбольних змагань «Дія Євроукраїна» об'єднують дві речі – любов до футболу і діабет. Всі гравці – інсулінозалежні, мають чималий досвід життя з цією солодкою хворобою. 22-річний Артем Левицький, миколаївський студент, хворіє на діабет з 11 років. На запрошення взяти участь у чемпіонаті відгукнувся без зайвих вагань. Це перший раз таке тут проходить в місті, такого роду, що можна зібратися в определеній компанії, хлопців з сахарним діабетом, тобто поділитися якими-то навіть своїми, своїм опитом поділитися, розказати друг другу щось, пограти в футбол, тобто за здоровий образ життя. Стаж діабету у ще одного гравця з Миколаєва Віктора Лобанова – 15 років. Вважає, спорт і фізичні навантаження йдуть таким хворим лише на користь. Просто потрібно соблюдати режим, бути відповідальним, сидіти за собою. Життя повноцінне, як у будь-якого людини, просто потрібно контролювати сахарні. Охочих спробувати свої сили проти збірної України виявилося чимало. І не тільки з Миколаєва, а й з районів області. Очень приятно видеть в нашей сборной ребят с разных районов. Это Новый Буг, пару человек у нас с Нового Буга. Это Первомайск, это Вознесенск, это Доманевка, это Новая Одесса, это Николаев. Столько все энтузиасты, которые знают, что такое футбол. Это ребята с детства занимающиеся футболом. Они должны играть, потому что спорт – это как
считает скрытый инсулин. То есть занятие спорта снижает сахар. Ідея цього унікального соціального проєкту виникла у 2012 році. Тоді до Києва на перший міжнародний чемпіонат з'їхалися 8 команд, сформованих виключно з людей з діабетом. Їх об'єднало гасло «Футбол – це більше, ніж гра». Старое представление о том, что людям с диабетом не надо заниматься или даже вредно заниматься спортом. Мы решили опровергнуть этот момент и показать, что люди с диабетом могут все. Цьогоріч Діаєвро-2016 відбулося у Боснії і Герцеговині. Українська діабетична збірна, яка складалася з 10 гравців з різних міст України, посіла четверте місце серед 16 команд. Условия тренировки ничем не отличаются от профессиональных спортсменов, только лишь добавляется это дисциплина, самоконтроль и компенсация. Возможно, когда-нибудь сахарный диабет станет одной из дисциплин, как возможности паралимпийских игр. Это было бы замечательно, это дало бы возможность нашим детям не только футболом заниматься, но и теннисом. Возможно, какие-то дистанции, какой-то бег, легкая атлетика. Это было бы прекрасно. За підсумками відбіркових змагань буде сформовано українську збірну для участі у 6-му міжнародному чемпіонаті з футзалу для людей з діабетом «Діаєвро-2017». Щодо гри, то досвід, зіграність на футбольному полі, технічність гостей далися в знаки. Гра складалася в основному біля воріт миколаївської команди. У підсумку перемога збірної України – 0-6. Втім, миколаївцям не до суму. Для багатьох з юнаків участь у чемпіонаті – вже перемога. Спорт допоміг об'єднатися і дав можливість відчути себе потрібним. Тетяна Мілякіна, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І цими вихідними для миколаївців влаштували ярмарок спорту на вулиці Соборній. Мета заходу – залучення дітей та молоді до занять спортом, популяризація здорового способу життя серед підростаючого покоління. Наша знімальна група працювала на цій події, і відеосюжет звідти дивіться вже у вечірніх випусках телевізійних новин Миколаївщини. І на день миколаївський стадіон «Юність» перетворився на арену змагань чотирилапих улюбленців собак. Там відбулася традиційна виставка. Яким породам віддають перевагу жителі міста та як готувались до цієї події, бачила наша знімальна група. Поки готували до роботи ринги, глядачі могли побачити захоплююче видовище. Майстерність дресури демонстрували вихованці Центру дресурування «Золотий легіон». Вразили змагання на швидкість. Відстань приблизно в 20 метрів, собаки долали за кілька секунд. Але тут не просто демонстрували собак, було за що поборотись. Сьогодні тут проходить сертифікатна виставка собак цих пород. Значить, з присудженням побідителям титулів чемпіон України і кандидат чемпіони України. Значить, зареєстровано порядка 200 собак. У нас осінню завжди порядка 200, весною собак 250-230 збирається. А поки всі бажаючі дивились розважальну програму, власники собак-учасниць готували своїх улюбленців до виступу в рингах. Причому хвилювались господаря, не їхні вихованці. Хоча для справжнього собаківника його собака найкраща. У цій родині улюбленець – бернський зенненхунд Адам. Ми чемпіони України, багато наград отримуємо, все время участвуємо в виставках. Ну, тим не менше, хороший друг, замечательний охранник. А ось Ніколь ще маленька, хоча вже зараз московська сторожова своїми розмірами привертає увагу. Господар обирав собаку за певними якостями. Частний дім, потрібен хороший охранник. Відзиви почитали в інтернеті, людей пообщались вживу і вирішили приобрести. Думок власників собак багато, як власний пород. Однак зрозуміло одне – в першу чергу обирають друга, улюбленця, собаку, яка зрозуміє господаря з одного погляду. Олена Міщенко, Наталія Якобсон, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. І що ж, такими подіями запам'ятався цей ранок. Більше новин дивіться вже о 19:00, тоді побачимось.